У Тернополі відбувся круглий стіл на тему проблеми медико-психологічної, духовної та соціальної реабілітації учасників АТО. Обговорили питання необхідності психологічної реабілітації військових, які повернулися із зони бойових дій на сході України. Необхідність розв'язання проблем реабілітації учасників АТО нині є одним з найбільш важливих питань, якому приділяється значна увага. Сьогодні в Україні і в нашій області, зокрема, особливої гостроти набуло питання необхідності відкриття реабілітаційних центрів для учасників АТО, які стали заручниками алкогольної залежності. Лікарі стверджують, що система профілактики та лікування алкоголізму складається з ряду компонентів, а саме – медичного, психологічного, духовного та соціального. Потрібно заборонити постачання та вживання спиртних напоїв у військових підрозділах. За 11 місяців 2015 року пролікувано 2563 чоловіки, з них 52 – учасники АТО. Ми маємо справу з наслідками зловживання алкоголю, наркотичних речовин. Це призводить до серцево-судинної патології, психічних розладів, втрати родини, самотності, а ще саме трагічне – це безпосереднє небажання жити. На сьогоднішній день ми прикладаємо максимум усіль для оптимізації вирішення проблеми посттравматичного стресового розладу. Пацієнт потрапляє в наш заклад, отримує кваліфіковану медичну допомогу від нарколога, кардіолога, терапевта, невропатолога, психолога і соціального працівника. За період військових дій в Україні в Тернопільський обласний наркологічний диспансер звернулося по допомогу 132 учасники бойових дій. 50 осіб перебували на стаціонарному лікуванні анонімно і безкоштовно. Реальне число потребуючих допомоги у лікуванні алкогольної залежності значно більше. Людині узалежненій потрібно надати допомогу. Медичний аспект, він передбачає те, що є певні біохімічні механізми залежності хімічної. І тут, безперечно, потрібні лікарі і, безперечно, потрібна фармакотерапія. Психологічний аспект. Ми розуміємо, що найперше в людини формується психічна залежність, психічна тяга, психічна залежність до психоактивних речовин, алкоголю, наркотиків. І тут в неї формуються дуже серйозні психологічні бар'єри захисту, оправдання свого пиття, які певними психологічними прийомами, засобами треба, щоб допомогти цій людині побороти, щоб вона побачила свою проблему і стала на шлях її вирішення. Учасники заходу наголосили на важливості ролі духовенства у справі повернення до нормального психологічного стану бійців, які брали участь в зоні АТО. Кожен день гинуть наші побратими. Також від цієї війни отримують вони і психологічні різні такі травми. На фронті там одне зрозуміло, ворог впереді, його треба стріляти, його треба знищувати. Але багато випадків таких є, що ворог є і внутрішній. Коли боєць АТО, будучи на передовій, і взнає, що жінка не може виробити якісь документи, жінка не може отримати якусь соціальну допомогу, жінка не може, дитина там не забезпечена цим, не забезпечена тим. А це проблема також наших чиновників, які керують тут на місцях. Якщо не проводити реабілітацію з учасниками АТО, то у військовослужбовців можуть виникати страхи порушення сну, психологічна ізоляція, почуття самотності, відчуження від людей, насильницькі спогади, раптові та неконтрольовані емоційно насичені переживання, підвищена дратівливість, байдужість до життєвих перспектив, відчуття непотрібності і втоми. Без формування психологічної готовності боєць перетворюється на жертву тієї ситуації, в якій він знаходиться. Вчорашній чи ще сьогоднішній мирний чоловік, далеко не кожен може взяти зброю в руки, взяти як взяти, але стріляти в людину з іншої сторони, яка навіть є ворогом, може далеко не кожен, навіть розуміючи, що це загроза для його життя. Це є дуже серйозна проблема, і психологи повинні над цим працювати, в тому плані, щоб розробити якісні методики по формуванню психологічної готовності до перебування бійця в умовах бойових дій. Представники духовенства з перших днів конфлікту на сході України допомагають військовим і їхнім родинам. На Одещині в мене був такий, як так мовити, експеримент тих психологів, котрі кинули спочатку, люди відвернулись, це реальні речі.
І розумієте, що? І саме якраз те, що я там був, це якраз зосередило всіх людей разом. Знаєте, психологи спочатку обговорили за спільним так столом, як ми сьогодні сидимо. Знаєте, всі розкрились. І тут різко психолог каже, ви або у вас два виходи, це або тюрма, або, каже, ви зіп'єтесь, вам все буде кінець, або прийдете до мене. Знаєте, і їм виділили 6 кабінетів, а я сказав, у вас один вихід. А вони кажуть, який? Я кажу, от напишіть на одному з кабінетів просто, там всюди психолог написано, але напишіть на одному псих. Кажу, реально, от до вас потягнуться. І реально всі бійці сказали, так, от до цього ми би зайшли.